Розташований у центрі села Смирнове комплекс меморіальних та історико-культурних об'єктів розпочинається з пам'ятника воїнам антитерористичної операції. Чоловіки з загону самооборони «Берда» розповідають, звели його у 2015 році. Кажуть, тоді для потреб фронту об'єднали зусилля з місцевими підприємцями та жителями Смирновської територіальної громади. У механічних майстернях агрофірми ремонтували військову техніку. Ми відремонтували щось близько чи 50 одиниць техніки. Тобто техніка там, чи це ГАЗ-66, чи 131, ну, іменно військову техніку, тобто, ну, поки там, чи якісь запчасті виточить, ті багато по цьому, на ті самі пушки, чи той, тобто ми тісно сотрудничали. Опять же ж, стоє згадати добрим словом, це в нас командиром самооборони був Скребець Василь Іванович, вже покійний, тобто зрано він пішов в життя там. Все робили для того, щоб, ну, військові були, скажімо так, забезпечені там і запчастинами, допомагали, і запчасті купляли частково, і там охолоджуючи рідину, знаю, купляли. Нива з передової надихнула чоловіків на створення у центрі села музею техніки «Просто неба». Започаткували його у наступному 2016-му. Протягом 5 років звозили сюди з різних куточків України стару сільськогосподарську техніку. Ремонтували у тих самих майстернях і встановлювали в експозиції, розповів завідувач майстерні Дмитро Чигирин. Все ми самі своїми руками відремонтували, ось хлопці. Серега, там всі варили, хто що, хлопці красили. Все ми робили, все своїми руками. Старалися робити, щоб було все як по оригіналу. Який експонат ви вважаєте найбільш цінним, гордістю вашого музею «Просто неба»? Не знаю, на мою думку, саме той – це універсал трактор, бо ми його зробили і з нуля зробили самі його повністю. Взагалом, як таких креслень не було. Ескізи? Так, ескізи, це фото, якісь інші матеріали та матеріали. І по ним так от одна запчастинка до другої, так воно і створювалося. У 2018-му на околиці Смирнового бердівці розчистили і облаштували старий колодязь. Поруч звели меморіальний комплекс на честь земляків, які у 1943 році звідси пішли на штурм німецької оборонної лінії ВОТАН, розповів місцевий історик Сергій Шевчук. Оце останнє пристанище тих людей, які через місяць, через пів навіть місяця вже ніколи не повернулися. Вони загинули там на лінії ВОТАН, бо їх кинули зразу як, ну, як людей, радянське командування військове вважало тих людей, які залишились на окупованій території, зрадниками. От їх і кинули спеціально для того, щоб вони споклали свої голови. У селі Вершина Друга, що в 4 кілометрах від Смирнового, у приміщенні старої будівлі земської школи, бердівці облаштували штаб. Нині на його подвір'ї стоїть пам'ятний знак на честь командира загону самооборони Василя Скрипця, який пішов із життя 2 роки тому. Чоловік грамотний, начитаний. Йому не треба було книжкою користуватися, він все в голові держав. Він був, ну, так згуртував усіх нас, нас налічувалося 64 чоловіка. У нас був статут, устав, ось штаб тут поряд. Ми допомагали армії, варили буржуйки, собирали харчі і відвозили на фронт. Іменно з рук в руки військовим передавали. Старий клуб переобладнали на музей історії села. Поповнюють його експонатами часів Другої світової, зібраними з місць боїв 18-ї армії під командуванням генерала Смирнова. Ми не копали спеціально нічого, абсолютно. Тільки те, що було піднято сівалкою, культиватором. І хлопці приносили до мене його в музей. Те, що було небезпечно, ми дзвонили в Мелітополь, приїжджали звідти сапери і все це діло знищували. От. Одні з останніх гильз, тут усе, і осколки, снаряди, міни. Тут, на схилах вершини Другої, на березі ставка, утвореного в річищі Берди, облаштували зону відпочинку. Будиночок, у якому раніше була лазня, переобладнали на козацький зимівник. І всі в нас ідейці, як вони народжувалися, ну як, спонтанно так. От придумали ми той стан, пішли, о, річка, а якщо тут ОТО? Раз, два, три дні, все готово. Так же і цей зимівник. Раніше тут козаки плавали, кажуть, із Бердянська плавали, тягали свої човни туди на пологи. І от була виникла така, ну, історія ця була, і ми її хотіли внедрити. А я кузнець, я оті лавочки і дві качелі, і серце то я весною ми поставили.
А це об'єкт, зведений цьогоріч 15 листопада. Пам'ятний знак на честь засновників села Смирнове. Встановили, аби земляки пам'ятали своє коріння, каже Анатолій Стецюн. Ідея Сергія Павловича, наше, такий час наших робот і потім вже під завершення окультурення, це вже, скажімо так, кошти громади. Учасники загону місцевої самооборони Берда кажуть, надалі планують працювати над збереженням історичних пам'яток своєї малої батьківщини та збагаченням їх новими культурними об'єктами. Називатимуть туристичний маршрут поки неофіційно – краєм справжніх патріотів. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.